Ну і перемоги нині не мають. Криво Татарков із м'ячем віддає на правий фланг Кобленко біля штрафного майданчика. Навішує Кобленко. І є непоганий момент. Удар по воротах рятує свою команду Олександр Бандура. Є відповідь. У нас ще шукає партнерів по команді. Сьогодні з'являється на позиції лівого оборонця. Гончар праворуч, в принципі, як і зазвичай. А тут що? Максим Козирецький показує грати. Ви знаєте, в динаміці здалося, що поєдинок можна продовжувати, але зараз він бере паузу. І ми подивимося. Ну, гляньте. Було. Можна вводити. Зіграв в межах правил. Але мені здається, ми можемо сказати про те, що по атаках від Олега Вишневського. Кутовий для Минає. Кахльов запускає м'яч, високо підкручує на дальній удар, і м'яч з зовнішнього боку все ж таки врізається. Пасове виконання підбирає Дімонго, грає в центр. Капічук, яка передача в його виконанні, Кобленко не переграє Бандуру. Оце моменти ще, але що за... Ну давайте дивитися, приймає Капіч, жодного офсайду немає. Прекрасний пас, за розміром, за часом, все абсолютно вимірено, прекрасно віддає Капіч цю передачу на Хобленка. Олексій мав віддячити партнеру за такий пас точним ударом, мав забивати, мав перемагати. Падіння біля штрафного майданчика. І... А ну давайте дивитися. Ого. А от я б сказав такий неоднозначний момент. Твердохліб послизнувся, опускає голову. Саме Назар фолив. Але я так розумію, що жовту тоді отримав Дібангу. І зараз друга жовта карта. Лівий фланг – це зона відповідальності Стецькова. Зараз атака у нас у виконанні Кривбаса. Кобленко тягне м'яч, чекає на Волошина. Волошин підключається. Волошин пробуває. Волошин не влучає у ворота. Назар Волошин. Сітка зовнішнього боку. Тимчук підбирає у центрі, пасує далі. Твердохліб. На правий фланг передача розвивається, атака минає, Твердохліб на правому фланзі. Можна віддавати передачу, але удар іде з самого штрафного майданчика. І, тим не менш, не точно. Із Вернедубів Віталій сьогодні спостерігає за цим поєдинком наживо. Але участі у цьому матчі Татарков. Втрачає м'яч, все ж таки Вітинчук перекопив, є вільні зони, Вітинчук, його ніхто не зустрічає, плюс послизнувся Стецьков, моменту минає удар по воротах, Сарнавський рятує команду, футболіста, зустрічаючи його, трішки послизнувся і відпустив Твердохліба у цю вільну зону, бачимо, мінімальна пауза, але її вистачило для того, аби отримав комфортну передачу і далі пробив по воротах. Тут розіграли кутовий, подачу до штрафного на дальню, Рогозинський прострілює, Сарнавський, браво Сарнавському, і м'яч не залітає у ворота. Дивимося ще раз. Розіграли кутовий, подача. Рогозинський далі скидає до штрафного майданчика. І там рикошетом відчує вам, м'яч йшов у напрямку площини воріт, але витягнув цей момент для своєї команди Сарнавський. Є поруч Кобленко, отримує передачу, вбігає як і мець, Кобленко поки що тягне сам. Кобленко заганяє себе в лінію, але проходить дуже непогано Касімова на м'ячі. Кобленко ще далі прокидає біля штрафного майданчика. Він вже поштовхався трішечки із м'ячем. Кобленко подає удар по воротах. М'яч пролітає повз площину. Є під ним Якимець, отримує передачу. Володимир подає до штрафного майданчика. Якимець на дальній удар по воротах, але не влучає. Драган Ловріч. Час отримали. І 15 матчів поспіль пропускали на виїзді. Це дві антирекордні серії клубу. Зараз Якимець прострілює, Якимець. М'яч взлітає вгору. Але Кривбас у разі нічиєї нікуди не підіймається. Так, ця нічия трапляється. Набирає 3 очки криворізька команда. Все ще без перемог в сезоні. 15-та позиція. Зона вильоту. Ну...